15-те озеро, річка Нивка, спуск Става, присутні тут люди із цього, з інституту рибгоспу, і, як там правильно казати, то зараз будуть фіксувати, які де екземпляри, і будуть фотографувати, і, ну, якось там, коротше, їх фіксують, зараз ми самі узнаємо, дізнаємося, ну, і красиво подивитися, яка велика риба повиростала. Так, вроді, коли гуляєш, непонятно, що тут водиться. А так от можна розібратися, що хвости хороші. Ну так, під саками. Ого. Бажаємо здоров'я. Що тут відбувається, підкажіть, будь ласка. Добрий день. Для Зимагра. Інститут рибного господарства виловлює товстолоб. Бачите, ми тут рибами займаємося, наші чергові стоять. Забирається тільки товстолоб, стоїча риба залишається в водойомі. І тоді закриваються шандори, озеро набирається води. І ми ще, як місцеві жителі, громадська організація «Білочанська рибалка», дозапускаємо ще іншу рибу. Короб, карась, чука, судак, сом. Ну а як цей рік, ви скажете, удався? Чи такий був? Гарний, подивіться, які от хлопці що нам? Для сук пожарити. Ага. То видно чисті, немає сіток, не побиті. Раніше браконьєри бігали трачами, цими траніками, так їх народу назвали трач, то часто бігали. Зараз у нас чергування відбувається і день, і вночі. Проведено освітлення, хлопців кунгу чергують, бочка, бачите, дрова підвезли, все цивілізація. То на зиму буде жити риба в ставку чи ні? Звичайно. Звичайно. Зимою зимня рибалка, народ приходить і відпочиває. Щучка, судаки такі хороші. І зараз ви все не виберете, що лишиться, як то кажуть, на зиму? Ні, забирається тільки товстолоб. Інша риба, яка попадається, вона відпочиває. Ота мала, вона опуститься, так? Да? Як? Ота маленька, що там видно, то вона відпускається, так? Вся риба, окрім товстолоба, відпускається. А. Єдине, що цього року інститут хотів промити канал від мул. Тому, можливо, якщо погода дозволить, то цього року канал промиється, щоб мулу не було. Риба забирається на зимовал. Все інше, короб, карась, наша риба громадської організації. На 10-12 днів тут промили канал, риба назад повертається, і все, і наступні там, 5 років можна не спокійно. Дякую. Ось така красота. 15-те озеро. Безліч риби.